Борт доправив з китайського міста Тяньцзіня понад 100 тонн гуманітарного вантажу. Це одна з найбільших партій за останні тижні. Наша мрія привезла в Україну 12 мільйонів масок, як для лікарень, так і для аптечних мереж. Також привезли десь біля 260 тисяч захисних окулярів для наших медиків і більше 100 тисяч захисних костюмів 5-го рівня захисту. Раніше український Ан-225 допомагав іншим країнам у боротьбі з COVID-19, здійснюючи перевезення гуманітарних вантажів до Польщі та Франції. Пишаємось тим, що в Україні змінюється імідж у світі. Ми не тільки щось просимо, але й допомагаємо іншим країнам. Окремо глава держави подякував за роботу екіпажу літака та фахівцям, які допомагають доставляти спецзасоби в Україну. Якщо для багатьох країн мрія – це мрія, для нас це сьогодні реальність. Ми пишаємось Антоновим і усіма екіпажами і вдячні всім, хто допомагає перш за все українцям і всім іншим країнам. Вантаж, перевезений мрією, цілком імовірно зможе потрапити до книги рекордів Гіннеса. Весом 103 тонни, по 1300 кубических метров груза по объему загружено сейчас грузовой отсек фюзеляжа. Я думаю, что мы именно по перевозимому объему выйдем на рекорд, который, возможно, после соответствующих процедур может попасть в книгу рекордов Гиннесса. Анатолий Васевич, телеканал «Центральный».